Нещодавно платформа Netflix випустила хорор «Пташиний короб» із Сандрою Буллок у головній ролі. За сюжетом у світі панує хаос, і ним бродять монстри, на яких не можна дивитися. Герої пересуваються із закритими очима і носять з собою птахів, які попереджають людей про небезпеку. Попри зірковий склад, фільм сподобався не всім. Та це не завадило запустити у соцмережах новий челендж. Люди із зав'язаними очима намагаються робити повсякденні речі. Щоправда, це приносить їм не лише лайки, а й травми. До того ж, ще й псує майно. Розважаючись, не перетворюйте своє життя на хаос.